Працівники управління карного розшуку обласної міліції затримали трьох хлопців із Луганської області. Їх підозрюють у вчиненні розбою на рівненського валютника. Ця подія сталася 22 липня о 8 ранку. Чоловік саме виходив із своєї квартири. Постріли чули навіть сусіди. За кілька хвилин зловмисники втекли. Потерпілого доставили в лікарню. Відомо, що у день нападу він виходив з дому з крупною сумою грошей. Це очевидно знали злочинці. Менше як за півтора місяця їх знайшли і затримали. Терпілому було заподіяно 12 вогнепальних поранень з спецпристрою. Реалізовуючи оперативну інформацію працівниками управління карного розшуку 9 вересня поточного року була затримана злочинна група в складі трьох чоловік, мешканці міста Антрацит, віком 90 та 91 року, які вчинили вказаний злочин. Розбійникам повідомлено про підозру. Усі під вартою та знаходяться в слідчому ізоляторі міста Рівне. Триває досудове розслідування. Проводиться перевірка на предмет причетності затриманих молодиків до вчинення інших злочинів. Під час огляду транспортного засобу, також помешкання, в якому проживали вказані особи, було вилучено 3 комплекти міліцейської форми, біти, 3 пістолети та інші речові докази.